На березі річки Сухий Кагамлик відбулося виїзне засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Депутати вивчали питання подовження договору оренди земельної ділянки приватному підприємству «Анлайт». У виїзному засіданні взяли участь депутати міської ради Олександр Роженко, Оксана Піддубна, Сергій Костромінов. Приватне підприємство «Анлайт» отримало земельну ділянку на березі річки Сухий Кагамлик в оренду рік тому. За цей час біля водойми з'явилося гарне містечко, доріжки для прогулянок з ліхтарями, дитячий ігровий майданчик, туалети, кабінка для перевдягання, урни, лави – все для цивілізованого родинного відпочинку. Безкоштовне. А скільки тут свободних? Свободних, в будь-яке время. Ночі, днем, 24 часа, звісно. Люди приходять, купаються, заходять. Ходят сюда, идут, купаются, выходят. По всей территории? По всей территории, да. У нас в договоре прописано свободный доступ к реке. Мы обязаны это сделать, да? Да. Ну, хорошо, а пляж вы этот очищать будем? Тут это все? Мы его убираем. Почистили свободный доступ, купаются, облагают? Да. На шлагбауме у нас написано «Проход вільний». Человек может зайти пешком. Шлагбаум стоит для ограничения транспорта. Дабы не было травматизма, мы каждый день убираем пляж, все остальное. То есть все это бесплатно. Окрім того, поряд у межах відведеної земельної ділянки почали будувати аквапарк, який планують ввести в експлуатацію у травні. Але строк договору оренди добіг кінця. Нам був зроблений договір на рік, дан горисполкомом на рік. І зараз, в декабрі 2015 року, він закінчився. Ми сплачували орендну плату, ми подали заявлення на продовження оренди. Члени комісії з питань екології, регулювання земельних відносин розбиралися на місці, чи на законних підставах виділена земля. Все за проектом, стверджує начальник управління земельних ресурсів. Межа земельної ділянки не входить в їх межі прибережно-захисна смуга. Вони межують між собою прибережно-захисна смуга і межа Анлайта. Це затверджено в землевпорядній документації проект. У межах своєї ділянки вони виконували будівництво. За дозволами відповідними Олександра Григорівна може підтвердити. Це в межах своєї ділянки, за проєктом. У Олександра Роженка викликала питання підпірна стіна майбутнього аквапарку, встановлена, за його словами, прямо посеред річки. Це частину річки фактично віддали під забудову опорної стінки. Чи могли відвести з річкою місце, частиною річки? Проєкт прибережки, я вам покажу, воно стикується точно координата в координату. По цій землі нема ніяких питань. Виїзне засідання комісії відбулося, тож в подальшому депутати детальніше вивчатимуть документацію. Виїзне засідання було, посмотрели, далі будемо з документами розбиратися. Ми акт почнемо складати і розійшлемо, і ваші пропозиції до акту, до друкової.